зараз я хочу познайомити вас зі справжнім каскарем. Звати письменника Ігор Скоробагатий. Мені подобаються його казки, бо в них завжди перемагає добро. Три томи казок презентував казкар Ігор Скоробагатий у 11-й бібліотеці сімейного читання, що у Дзержинському районі. Казкар дружить із її читачами відтоді, як приніс сюди першу книгу, а їх видано вже 10. А почалося все з бажання розважити онучку, яка і стала першим читачем його творів. Онучка моя мисля, вона була маленька, лежив і придумав сказ. Так, говорив, стільки сказок. Ну, а потім вирішив немножко написати. Колеги Ігоря Семеновича привітали письменника з новим творчим досягненням. Вони розповіли, що він вміє знайти ключик до дитячих сердець. Може тому його книги такі популярні серед маленьких читачів. Та люблять казки Ігоря Скоробагатого не лише діти. Ілюстратор його книг зізнався, що із задоволенням читає твори казкаря. Вот одна из книг, это «Черный маркиз» Игоря Семеновича. Эту книгу я оформлял полностью, и обложку, и иллюстрации внутри. Эта повесть вошла в трехтомник, это первый том, сегодня презентуемый. Во втором томе там тоже есть произведения, которых имел честь, так сказать, космонавтировать. Что я хочу сказать? Для того, чтобы писать сказки, безусловно, человек должен быть добрым, человек должен быть мудрым. Казкар Ігор Скоробагатий обіцяє на тритомнику не зупинятися і написати для нас ще багато цікавих і корисних казок.